Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина, і це канал про життя в селі. Але сьогодні не буде сільських справ. Сьогодні так як 8 березня, тож я відпочиваю. Але трошки вийду, покажу, що тут ми поробляємо. Сьогодні більшу частину дня нічого не поробляла. Але ось на вечір будемо смажити сосиски. У нас, я ж уже, хто дивиться, мене розповідала, прийшла весна, і у нас дитина кожен день хоче пікнік. Ну, так як і свято, тож будуть сосиски. Хочу привітати вас, дорогі жінки, з цим святом весни. Побажати вам сімейного благополуччя, жіночого щастя, міцного здоров'я, добробуту. І всього самого найкращого, щоб ваші мрії збувалися. Ну і, звісно, саме головне – це мирного неба над головою, щоб скоріше все це було. Я ось сиділа тільки що, зробила таку штучечку. Я просто полюбляю ось таке щось виробляти. І мені треба це завтра треба привітати, ми з нею побачимося. Можна купити, ну там, коробку цукерок, звичайно, можна. Воно одне на одне виходить, але мені захотілося ось так зробити. Не знаю, воно гарно, не гарно, але, думаю, приємно. Мені б таке сподобалося. Тут ось шампанське таке маленьке, шоколадка, чайок і крем для ручок. Таке у вигляді цукерочки, я думаю, сподобається. Це ж такий, це не день народження, а такий презентик, буде приємно. Зараз піду вам розсаду свою покажу і підемо на вулицю, бо там Женя вже, чую, бігає, напевно, вже треба сосиски нести. Так, а що я хочу розказати, це заперчик. Хто дивиться мене, я розповідала, що я замочила перець і він не проростав. Тож я чекала і взяла його, посадила ось в земельку. Ну і цікавість вже ж бере своє. Взяла там, розковиряла, то майже все починає проростати. Тож будемо ще з перцем, звичайно. Там буде далі видно, але проклюнувся. І я саме таке, що зробила, думаю, була, не була. От в мене було, скільки, 7 сортів. Один сорт я ось тут висадила, він вже зійшов, ця Іванго. А інші сорти не проростали, тож я все докупи і сюди. Вже не буду знати, де що. Але ось в мене тут був самий такий головний пакетик дорогий, за скільки, 47, ось сінатра називається перчик. Тож я сюди його посадила і також дивилася, то проклюнувся, так що і це піде. А тут петунія моя, це вже друга. Перша, хто дивиться мене, вона проклюнулася, я побачила зелені. Ці. Ну, зелене побачила. І все. Вона пішла назад. Не стало. А ось ця петунія купила простеньку. Вона F1, але не з дорогих. І дивіться, як гарно. Ковриком зійшла. Що тут? Що там? Так що, думаю, ще щось буде. Тут цибуля Exhibition. Така вона поганенька, але щось є. Ще я замочила. Буде друга партія. І баклажани. Баклажани трошки витягнулись, але я сама винна. Я думала, вони не зійшли, і щось не дивилась на них. А прийшла, а вони вже вилізли. Треба їх починати досвідчувати, коли в них стадія такої петельки, а я пізніше, ну, досвідчується, то вже не витягуються. Так що, що буде, то буде. Не все завжди гладко виходить, хоча не перший раз, але то забулася, то ще щось. От так от. От таку я петунію ось посадила. І вона зійшла ковриком гарно. Тут ось поставили наш акумуляторний оприскувач заряджати. Це ми його тільки придбали. Тож чекаємо, поки пройдуть морози, бо такі зранку морозець є і ввечері. Як уже налагодиться погода, треба буде обробляти полуничку. На вулиці вже вечір. Йду на вулицю, бо там вже, напевно, вже й сосиски посмажилися. Женя велосипед стоїть, з якого він виріс, але щось йому так подобається навколо хати на ньому кататися.
Три велосипеда в дворі, два таких величеньких, ну вже на його вік. А цей тягає. Ну нехай тягає. Ще коліна не впираються в руль, тож можна їздити. Сосиски ми вже смажимо, ось тут їх небагато. Взяла я маленьку пачечку, пачечки це трошки інші. Спробуємо, що це таке, це глобину, то ми якісь інакші брали. Так що буде в нас от така вечеря. Трошки повечеряємо. Макарони і сосиски. То завжди картопля в нас була, а це щось набридла вже картопля, то будуть макарони. Давно ми не робили. Правда, стоїть недалеко від свиней. Ну, колись ми загородимося. Свинок вечеря. Булочка, тебе питають, чи все там в тебе вийшло. Це мене, вірніше, питають. Я щось дивлюся на неї, ну вона, їй, якщо все там добре, ну охоти немає. Зовсім немає, значить все вийшло. Ну, в неї стоїть термін на середину квітня, але щось так якась вона... Я не скажу, що геть маленька, ну, я думаю, що буде менше. Той раз 10 в неї було, перший опорос, а цей, думаю, що буде менше поросяток, а там уже як буде. Що там, кавунчик? А, ну да, свині, це Максим каже, що мангал стоїть там, де потрібно, щоб відразу свиню на мангал. Каже, ні, булочка, я не для того, да? То там біла для того. Звичайно. Каже, а ми ні. О, це нутрія наша. Тут кохання, зітхання. Нутрії пищать. Це я вчора прямий ефір проводила. І мені питають, що у вас кози мекають? Кажу, ні, нутрії. Друзі, це у нас уже наступний день. Вчора закінчення не зняла. Тож буду знімати сьогодні. І хочу сказати, що сьогодні тепленько, навіть он, мухи літають, бджоли літають. Вон, десь бачу, бджілка прилетіла. Де ти? Гудить, щось гудить. Ох, вас тут багато. А ну, вилазь. А, ось. Гудуть, гудуть. Квіточки учуяли. Так, я тікаю, бо я з вами не товаришую. Тож, можливо, вже тепло йде. Хоча я дивилася, що там ще буде і холодно. Ну, весна йде, так що прийде потихеньку. Тюльпанчики вилазять. Я їх підгорнула, то вони їх було добре видно. А я оце як почала шевелити земельку зрошувати, то трошки вони загорнулись. Троянди ось випускають уже брунечки. Видно. Щось гіацинтів моїх не видно. То завжди вони так виходили з земельки і було видно, що вони є, а це немає. Подивимося, або ще зійдуть, або пропали, чи що, не знаю. Тож, дякую за перегляд мого відео. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока!